Джина Лолобриджида, Шон Коннери, Ральф Ричардсон. У фильме Майкла Рэлфа та Безила Дирдена. Вірна дружина. За одноіменним романом Кетрін Арлей. Також у ролях Олександр Нокс, Джонні Сека, Лоуренс Харді, Пітер Медден, Денні Деніелс, Ноель Хаулет та інші. Автори сценарію Роберт Мюллер та Стенлі Манн. У фільмі використана музика Бетховена, Берліоза, Моцарта, Римського-Корсакова у виконанні Лондонського симфонічного оркестру під керівництвом Мюллера Метісона. Оператор Отто Хеллер. Режисер Безіл Дірден. Облиш мене. Ось так, давайте. Стрибай, хороший песик. Молодець, Джеко, давай. Ентоні? Привіт, Джордже. Документи готові? Чекаємо вашого дядька. Він скоро? Не думаю. Хочу видресирувати старих собак. Дурні істоти без мозки. Тупі тварюки. Ти вкусив мене? О, де тварюка? Дурні невдячні істоти до крові. Фентоне, Томасе, де ви? Заберіть звідси цих тварюк. Бейнсе, вони мене покусали. Бейнсе. Чи не могли б ви привезти містера Річмонда? У нас мало часу. Стався нещасний випадок. Містера Річмонда вкусила собака. Потрібно надати йому першу допомогу. Знову нам чекати. Здається, старого ви сьогодні не дочекаєтесь. Він має підписати угоду перед засіданням. Дайте я гляну. Лята тварюка, де нова доглядальниця? Дядько, вона їде із Лондона. Їде чи йде пішки? Де ти був? Що у тебе? Ознайомився з угодою. Не хотів вас турбувати. Не хотів. Дай мені її. Рана кровоточить. Зав'яжи краще. Ми не можемо прийняти цей пункт угоди. Відкласти угоду в Торонто на 3 тижні. 7-й, 8-й пункт викреслити. Але ваш племінник вважає... Мене не хвилює, що він думає. Перепишіть. Що ти робиш? Боляче! Поклич доктора Мюррея і пошвидше. Дякую, джентльмени. Куди ти пішов? За доктором Мюрреєм, сер. Поквапся. Чому так пізно? Ви ж знаєте Лондон, сер. Не знаю. Хто тебе там затримав? Кравець? Манікюрниця? Парукар? Ви повинні підписати це сьогодні, інакше вони застосують штрафні санкції. Ми втратимо гроші. Кляті шахраї. Вони внесуть поправки. Брехня, я нікому не довіряю. Я сам перевірю угоду перед зібранням. Гаразд. А де доглядальниця? Вона в дорозі, дядьку. Але мені потрібна красуня, а не бабисько. У попередній були вуса. Цілий день їла смердючий козячий сир. Вези, вези. Де лікар? Поклади мене в ліжко. Я хворий. Бовдур. Залишив коня без захисту. Щоб забрати вашого ферзя. Слухай, неймовірно, недооцінений Берліоз. Тепла музика, пристрасна людина. Шах. Але не мат. Поки що. Спочатку ти грав непогано, але потім розкис. Як твій батько, ні дотепності, ні... Ні витримки.
Під натиском ти здаєшся. Все, я втомився, втомився. Ну чого стоїш? Зміни пов'язку. Де доглядальниця? Цілий день чекаю. Клята рука болить. Я відправив машину на станцію. Вона обіцяла прибути о 6:30. Обіцяла. І ти повірив, дурень? Національна хвороба не доводити справу до кінця. Так, вона приїхала. Часно. Подивимось, яка вона. Знову з вусами та спітнілими пахвами. Веди себе тактовно, я обійшов усі агентства. Чепурун, ти вибирав для мене, не забувай. Заходьте. Дядько не любить, коли до нього близько підходять. Що вас затримало? Я чекав цілий день. Поганий початок. Пробачте, мені потрібно було виспатися. Мій пацієнт помер минулої ночі. Помер? Певно, через вас. Зі мною так не вийде. Хто просив вимикати музику? Ану, вмикай! Голосніше! Голосніше! Як я зрозуміла, ви поранили руку. Дозвольте поглянути. Завтра. Ім'я? Марія Марчелло. Іноземка? Не дивно. І я довірив це тобі. Ви регулярно миєтеся, міс... Так, містер Річмонд. У моїй роботі це необхідно. Миюся регулярно. Ну, тоді все гаразд. Гарно пахнете. Не козячим сиром, слава Богу. І вус немає. Скажи їй, що вона повинна знати. Це мій племінник. Ми бачилися. Що? Бачилися? Сьогодні вранці в агентстві. Я подумав, ви б хотіли, щоб я особисто поспілкувався з міс Марчелло. Не вдавай, що знаєшся на жінках. Я покажу вам вашу кімнату. Голосніше, я не чую. Важкий випадок. Важкий пацієнт. Сподіваюсь, ви залишитесь. Я нікуди не поспішаю. У вас хороший кухар? Із собою. Я пришлю вам щонебудь. Дякую. Кімната для доглядальниці. Боюся, це все, що ми можемо запропонувати. Як поїм, ще раз догляну пацієнта. А ви чули, що дядько сказав? Завтра. На фото ви не схожі на себе. На фото? Це так важливо? Зовнішність завжди має значення для доглядальниці. Я мусив обережно вибирати. У минулому були помилки. Сподіваюсь, цього разу ми не помилились. 10 хвилин в агентстві? Ви мене не знаєте. Помиляєтесь, Марія. Я доволі багато знаю про вас та про ваше минуле. Моє особисте життя вас не стосується, містер Річмонд. У мого дядька важкий характер. Він звик отримувати усе, що хоче. Потрібна міцна витримка та сталеві нерви. Упевнений? А ви володієте необхідним досвідом. Я дипломована медсестра і звикла до важких пацієнтів. Це все, що вам потрібно знати. Доброї ночі, містер Річмонд. Сподіваюсь, вам тут буде зручно. Життя в Фоксхерсті має свої переваги. Справді? Як на мене, ви не схожі на медсестру. Я медсестра. Але сумніваюся, що вона вам потрібна. Запевняю вас, потрібна. Добраніч. Добраніч. Тут зручніше їсти, ніж у кімнаті, міс... Тут офіційніше, містер Річмонд.
А вам не подобаються формальності, міс Марчелло, чи вам не подобається моя прислуга? Знаєте, чому вони у мене? Вони служать сотні років білій людині. Це у них у крові. Але тепер кожен сам собі хазяїн. Немає ні почуття обов'язку, ні поваги. Ні тут, ні в Америці негр не знає свого місця. А в Африці ще можна знайти справжніх слуг. Чи не так, Томасе? Підтвердив. Чудові примітивні істоти. Повна відсутність освіти, але він знає те, що має знати, правда? Бачите, міс Марчелло, проблеми зі слугами мій дядько вирішує по-своєму. Зі слугами поводиться як із собаками, з собаками як зі слугами. Так, погляньте на нього, міс Марчелло. На його білі, як лілії, руки. Він тільки й вміє, що будити ягуари та пестити жінок. А вам не хотілося б цього робити? Давай, смійся, як твій батько, жартівник. Живеш, як і він, і помреш, як він, без копійки. За душею. Містер Річмонд, думаю, мої послуги вам більше не потрібні. Рана на руці майже загоїлася. Дозвольте мені це вирішувати. Ви поїдете тоді, коли я вам скажу. Але я вам не потрібна. Я краще піду туди, де принесу користь. Напевно, в якийсь приміський пологовий будинок. Вам не здається, що мене доглядати вигідніше? Мені всюди платять однаково. Міс Марчелло, ви чудово знаєте, що я можу платити в 10 разів більше. Зазвичай я беру оплату по тарифу. Це ми ще обсудимо. Ви залишитеся. Розумієте, відтоді, як моя дружина померла 20 років тому, я страждаю від відсутності жіночої компанії. Приємної жіночої компанії. Не думала, що такому чоловіку, як ви, важко її знайти. Так, це важко. Як, на вашу думку, такий, як я, може знайти собі приємну жіночу компанію? Замовити її поштою з якогось машинописного бюро? Це нелегко. Треба бути обережним. Але ви мені сподобалися, міс Марчелло. Дуже сподобалися. Я рада. Вечеря була неймовірною. Добраніч. Ідіть у свою кімнату, Марчелло, і завтра спаліть цю уніформу. Я хочу, щоб ви виглядали як жінка. Гарно і жадано. Свіжо, розкішно, елегантно. Ви чуєте? От і все. Ми це вирішили. Не зовсім. Правда, дядьку? Так. Це Ентоні. Дозвольте увійти. Одну хвилину. А ви йому сподобались? Нагадали йому дружину? Справді? Ви прийшли сказати мені про це? Я прийшов вибачитись за його поведінку. Він буває жахливо неввічливим. Вам не обов'язково було приходити. Сподіваюсь, ви залишитесь. Він хвора людина. Є інші доглядальниці. Не такі, як ви. Я хочу, щоб ви залишились. Жінки завжди виконують ваші бажання, містере? Завжди. Дозволите сісти? Ні. Дякую. Ви дуже інтригуюча дівчина, Марія. Здається, ніби всередині вас декілька жінок. Я знаю тільки одну. Розкажіть мені про неї. Вона така, якою ви її бачите. Дуже гарна та амбіційна. Вже ні. Чому ви покинули Італію? Міста на півдні для туристів, а для місцевих бідняків це пекло. Я була сама, тому приїхала до Англії. У пошуках кращого життя? Так. І ви його знайшли? Ні. Ще ні. Більше я вам нічого не скажу. Ви сказали достатньо.
Марія, ви залишитесь, чи не так? Ідіть, містер Річмонд. Ви привабливий чоловік, але мене не цікавите ні ви, ні ваш дядько. Шкода. Ми обидва вами зачаровані. Фентоне, Томасе, хлопці! Так, Роло, стій. Стій, кажу тобі. Сер? Покажіть собакам, чого я від них хочу. Але, сер... Вставай навколішки. Ніби я хочу дати тобі копняка. Поводитись, мов дитина. Фентоне, стрибай через братика. Вони будуть повторювати. Ось так, чудово. Давай, Джеко, дивись. Малий бовдур. Дивись, Джеко, давай, давай, вперед. Дивіться, як ці двоє віддані один одному і мені. Продовжуй, ну ж, бо Фентоне. Давай! Але ж це жорстоко. Жорстоко та безглуздо. Тепер нехай Роло спробує. Ось так, давай ще раз. Стрибай. Молодець, Джеко. Ні-ні, не зупиняйся, Фентоне. Давай! З мене годі. Бувайте, містер Річмонд. Будь ласка, надішліть чек до агентства. Як ти смієш? Ану, повернися негайно, дурне дівчисько. Я плачу їм за це, дурне дівчисько. Кажу ж, їм це подобається. Що трапилось? Я їду. Він чудовисько, жорстокий. Для нього люди порожнє місце. Ти бачив, що сталося? Так, вона їде. Хочете, щоб я її повернув? Ні. Знайди їй заміну. Нехай їй йде. Я хочу, щоб вона повернулась. Здивовані? Ні. Я знала, що ви прийдете. Отже, ви зупинились тут? Так. Це єдиний готель у Фоксхерсті. У вас нікого немає? Зараз ні. Чому ви були такі упевнені, що я прийду? Бо вам від мене щось потрібно. Справді. Ви упевнені, що це правда? Вам подобається, щоб за вами бігали. Ви вважаєте, що знаєте мене? Я довго шукав таку, як ви, Марія. Як я? Так. Ви знаєте, чого хочете. І що я хочу? Сім'я Річмондів дуже багата. Як на вашу думку, скільки ми маємо? Мільйон. Мільйон? Близько 50. 50 мільйонів. Бачите, Марії, ви дуже наївні. Ви хочете, але не знаєте. Не знаєте, як. Що ви намагаєтесь сказати? Тепер кажіть, чому прийшли. Я хочу зробити пропозицію руки та серця. Чому ви вирішили, що я вийду за вас? Ви мені листите. Ні, ви вийдете не за мене, а за мого дядька. Не знаю, чи зможу я це зробити. Він такий жорстокий.
З ним неможливо мати хороші стосунки. Ви були готові доглядати його як доглядальниця. Від жінки вимагається трішки більше. Але це триватиме недовго. У мого дядька є на це причини. Він скоро помре. Я бачу, у якому він стані. Може жити вічність. Або ж ні. Чому ви його так ненавидите? Мій батько був його партнером. Та Річмонд його витіснив, зацькував та знищив. Звісно ж, бізнес є бізнес. Ніякої мелодрами. Просто слабку людину притиснули до стіни. Але я чудово знаю, що самогубство мого батька було ще одним тріумфом для Чарльза Річмонда. Чому він хотів смерті брата? Ви чули, з якою любов'ю він говорив про свою жінку? Ви бачили її портрети? Вона була гарна. Вона була моєю матір'ю, вдовою мого батька. Ні. Чому він тримає вас біля себе? Він мусить знати, як ви його ненавидите. Чарльз Річмонд живе із ненавистю. Коли його ненавидять, він відчуває свою владу. Кілька місяців тому він написав заповіт, усе залишив благодійним установам, про які він нічого не знає. А мені дістануться якісь 20 тисяч фунтів. Це цілий статок для мене. Це майже нічого. А от гроші мого дядька – це справжнє багатство. Ось чому варто вийти за нього. Він перепише заповіт, і ви успадкуєте усе, усе, про що коли-небудь мріяли. Якщо я вас правильно зрозуміла, не все. Мільйон фунтів. Ось що я хочу за свою допомогу. План давно виник у моїй голові. Мені тільки потрібна була правильна людина, і я її знайшов. Чому ви вирішили, що він захоче одружуватися зі мною? Спробуємо ризикнути. Ви йому подобаєтесь. Якщо я йому так подобаюсь, для чого ви мені? Моя Люба, ви розумні, але для того, щоб керувати такою людиною, як Чарльз Річмонд, потрібна неабияка хитрість. Самі ви не впораєтесь. Упораюсь. Якщо я буду проти вас? Не думаю. Навіть з моєю допомогою ви не можете бути цілком упевнені. Він непередбачуваний та безжалісний. Одна помилка може усе зруйнувати. Чому ви думаєте, що можете мені довіряти? Думаю, можу. Мені здавалося, це ділова пропозиція. Джексоне, авіація Союзів. Зустріч 19 червня. У твоєму відділі справи йдуть погано. Мені потрібна доповідь про твої дії. Віднеси ці плівки у кабінет. Це ви? Збираю ваші ліки у дорогу. Подорожі, вихідні, було б краще все скасувати. Це піде вам на користь. Ви колись плавали на яхті, міс Марчелло? Ні. Чекаю нагоди. Надзвичайно незручно. В чому річ? Ви чудово знаєте, що вам не можна курити. Доктор Мюррей... Мюррей – старий буркотун. Усе розумію, але це одне з небагатьох доступних мені задоволень. Віддайте мені ключ. Всього лише одну коробку. Це не обговорюється. Ніхто не дізнається, це лишиться між нами. Вам заборонено курити, містер Річмонд? Ніхто не має права наказувати мені, що робити, міс Марчелло. Ні знахарі, ні слуги. А тепер будьте молодчиною, віддайте мені ключ. Я дам вам по 5 фунтів за кожну сигару. Ви марнуєте час. Я тут для того, щоб доглядати за вами, а не псувати ваше здоров'я. Ви злі, бо я намагався вас підкупити, був нетактовним. Пробачите мені? Звісно. Я звик мати справу з людьми, які зроблять усе заради грошей. Ви не така. Буду вчитися. Погляньте. Подобається? Розкішно. Це вам. На знак примирення. Ні, містер Річмонд, я не можу це взяти. Вдягніть, якщо я не навчусь гарно поводитись, ви мені його повернете. Ви дуже люб'язні, та... Я хочу, щоб його носила красуня. А тепер вставте ключ у замок
І заберіть сигари. Ви можете бути дуже хорошою людиною, містер Річмонд. Чому вам подобається поводитися як свиня? Де мені коробку з сигарами? Я говорив із Саутгемптоном, капітан готовий відпливати увечері. Віднеси ці плівки в кабінет. Клята дівчина намагалася заборонити мені палити. Добре, що її тут немає. Зв'язатися з агентством? Ні. Я поговорю з нею, сер. Нічого не вийде. Добре, що ви відмовилися дати мені сигари. Зекономили мені 100 фунтів. У мене є ще не одна коробка в кабінеті. Я просто вас перевіряв. Чудовий початок, міс Марчелло. Чудовий. Містер Річмонд, у вашому випадку одна сигара забирає місяць життя? Намагаєтеся мене налякати? Я не боюся смерті. Ви розумна людина, щоб розтринькувати капітал, що у вас залишився. Мені здається, ваше становище не дозволяє вам ображати мого дядька. Я віднесу ваші речі у машину. Залиште її тут, дядьку. Якщо мені буде потрібна твоя порада, я тебе запитаю. Хороший песик, хороший. Дядько, я усе зібрав. Сподіваюся. Бетховен. Чому ви так далеко сидите, міс Марчелло? Ви забули, що в мене є інструкція, містер Річмонд. Послухайте, яка легкість, витонченість, спокій. Вони вважали його нудним. Бетховена, грубі, невиховані, дурні. Ні почуття гумору, ні чемності. Ви вважаєте мене чудовиськом? Так, міс Марчелло? Тільки коли ви намагаєтесь мене залякати. Людям подобається, коли їх залякують. Їм подобається сила. Вони скаржаться, але так їм спокійніше. Їй було спокійно зі мною. Вашій жінці? Наталі мене кохала. Не вважала мене нудним і не думала про моє багатство. Ні, вона була відданою. Це було дуже давно. Я побудував цю яхту для нашого медового місяця. Напевно, вона здається старомодною, але мені не хотілося її змінювати. Я вам набрид? Звісно ж, ні. Люди змінюються. Я був таким активним. Не лише на словах. Наталі теж любила музику. Ми влаштовували чудові музичні вечори. Гроші їй були потрібні лише для музики. Інше її не цікавило. Вона вийшла за мене не через гроші. Лише Богу відомо, що вона у мені знайшла, але вона була відданою. За всі роки нашого шлюбу вона ні разу не підвищила на мене голос. Ніколи не намагалася щось виманити в мене. Вона була особливою. Ви були щасливою людиною?
Вона померла в страшних муках. Багатство не може захистити від хвороб та смерті. Який у ньому сенс? Він розказував мені про вашу матір. Про те, як їй подобалася його сила, як вона кохала його, а не його багатство. Він говорив про її смерть з таким сумом. А він не згадав про те, що він сказав після її смерті? Ні. А він сказав, ти дала мені усе, нічого не взяла натомість, дурна жінко. Не будемо сентиментальними. Відтоді, як ви почали годувати, мені стало набагато краще. Дякую. Міс Марчелло скоро стане керувати судном. Що ти маєш на увазі? Що її обов'язки доглядальниці не такі вже важкі. Це Гамбург, сер. Крамар? Бачився з міністром. Клята угода, я знаю мови не гірше за нього. Я думав, ти мені про все розповів. Звернутися прямо до канцлера? То їм потрібен завод чи ні? Якщо протягом дня нічого не зміниться, я віддам проєкту інше місце. І залишу собі. Заберіть курку зі столу. Будь ласка, залишіть тарілки там, де вони стоять. Ви чули, що сказав дядько? Ви довірили мені слідкувати за харчуванням. Так, але я ненавиджу птицю. Я знаю, куряче м'ясо для нас, для вас я приготувала рибу. Я попрошу вас не сперечатися зі мною в присутності інших слуг. Скажіть кухарю, що його звільнено. Кухар тут ні до чого, це я приготувала. Обережно. Я не скасовую свої накази. Принесіть рибу моїм гостям. І, капітане, включіть музику. Тоні. Зачини двері. Тоні, я не витримую, не можу це стерпіти. Іноді він виглядає цілком людяним, а іноді поводиться як божевільний, а ти його підтримуєш. Мені доводиться сперечатися з вами обома. Це частина гри, я завжди виступаю проти тебе, а він за тебе. Це чудово працює. Можливо, для тебе, але не для мене. Ти приймаєш мене не за ту людину. Я приймаю тебе за жінку, яка хоче... Ти вважаєш, що мені потрібні лише гроші? А як же інші речі? Вони у тебе теж будуть. Ми разом будемо їх мати. Що він біса робить на палубі? Принеси мені капелюха! Давай, швидше! Добре, сер. Капітан хоче повернутися у порт. Нехай йде до біса. Якщо ми не повернемося у порт, я знімаю з себе відповідальність. Прокляття, я що єдиний сміливець на борту. Що вас турбує? Безпека мого судна. Це моє судно. Повертайтеся до штурвала. Я буду наказувати.
Мій брат! Мій брат за бортом! Людина за бортом! Людина за бортом! Давайте, виловіть його! Тримайся! Допоможіть! Де він? Я хочу його бачити! Тримайся, Фентоне! Тримайся, брате! Тримайся! Я казав вам, що варто повернутися у порт. Чому ви не повернулися? Ви ж хазяїн човна. Він робить, що я йому кажу. Годі панікувати. Повертайтеся у порт. Чого ви так дивитесь? Вам це сподобалося. Ви насолоджувалися цим видовищем. Чудовисько. Відвезіть мене донизу. Стійте! Віднесіть його в мою каюту. Тепер відпочивайте. Поспіть. Вранці йому стане краще. Ви дозволите йому залишитись тут до ранку? Тут зручніше, ніж у каюті слуг. Я спатиму у салоні. Дякую вам, міс. Чому ви на нього працюєте, Томасе? У нас вдома велика сім'я, відсилаємо їм гроші. Можна заробити іншим способом. Річ не тільки у цьому. Весь наш народ працює на містера Річмонда у мідних копальнях. Ми маємо робити те, що він наказує. А я ні. Ви нас залишите, міс? Так, як тільки прибудемо у порт. Раджу вам теж піти і вашому брату. Мабуть, ми слабкі. Як і усі ми. Тільки не ви. Радий, що ви йдете по своїй волі. Але без вас буде гірше. Добраніч, міс. Добраніч. Перепрошую. Де тут можна зупинитися? Кімната. У вас є кімната? Лише на одну ніч? Ні. Нам не потрібні туристи. Кімнати немає. Готель? Так, готель. Ви мене відвезете? Це далеко. Я заплачу. Дуже дякую.
Готель Кастілло. Сеньорито. Дякую. Є тут хто? Чим можу вам допомогти, сеньорито? Мені потрібна кімната. Добре, паспорт? Так. Сюди, будь ласка. Вставай. Давай, одягайся. Я не повернусь. Вставай. Я не повернусь, Тоні. Слухай сюди. Осе спочатку, ти збираєшся цим займатися до кінця життя? Бути доглядальницею, мити підлоги, вийти за офіціанта? Можливо. Ми домовились. Я не витримаю, пробач. Витримаєш, я знайшов тебе. Знайдеш іншу, їх мільйони. Я обрав тебе, ти мені потрібна, і ти повернешся. Ні. Тепер я вільна від нього. І від мене? Від мене. Ти теж вільна? Ти завдаєш мені болю. Ти знаєш, від чого ти відмовляєшся? Від Фоксхерста і всього, що з ним пов'язано. З ним пов'язаний Річмонд. Це буде недовго. Занадто довго для мене. Пробач, Тоні, з цим покінчено. Ти відмовляєшся від мене? Нашим стосункам теж кінець. Чекатиму тебе внизу. Прощавай, Тоні. Якщо він хоче, щоб я повернулася, йому доведеться приїхати за мною особисто. Сюди, сьогодні. Він навіть не знає, що ти покинула судно. Тоді скажи йому. Марія, так ти нічого не доб'єшся. Це Річмонд. Ти хотів, щоб я була сильною, що ж? Привези його сюди, я чекатиму. А якщо він не приїде? Отже, всьому кінець. Раз і назавжди. Ми відпливаємо у Пальму на заході. Скажи капітану, щоб той перестав дутися як дівчисько, і скажи міс Марчелло, що я не збираюся на неї чекати. Міс Марчелло? Міс Марчелло покинула судно. Справді? Мабуть, пішла за покупками. Брехун! Ти був у неї, чи не так? Так, бо вона не повернеться. Повернеться, вона блефує. Повернеться. Повернеться. Я б не сподівався. Чим ти її підкупив? Нічим. Я нагадав, яка вона для вас важлива. Вона для мене не важлива зовсім. Вона моя доглядальниця. У такому разі немає проблем. Поверни її. Я приведу її до вас, дядьку. Думаєш, це єдине, що хоче жінка?
А ви ні? Ви її хочете, та не можете отримати. Думаєш, я не зміг би її отримати, якби захотів? Я у цьому упевнений. Ні. Ні, вона така ж, як усі. Кляті жінки, вони думають лише про... Ні. Ну і чорт із нею. Скажи капітану, хай піднімає якір, щойно закінчать ремонт. А тепер... Забирайся геть. Іди геть! Капітане! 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 Сер, ми готові відпливати. Ні, я зійду на берег. Сер, прямо зараз? Візьму одного зі слуг. Я піду з вами? Ні, ти лишися тут, візьму слугу. Я вас відвезу, сер. Скажи йому, де вона. Так. Це я, міс. Томас. Містер Річмонд чекає вас внизу. Міс? А ви повернетесь? Присядьте. Хочете пити? Спекотно? Ні, дякую. Бісова вантажівка. І що ви скажете на своє виправдання? Чому ви залишили яхту? Це очевидно. Ви занадто вразливі. Хлопець був необережним. Ви ледь його не вбили. І це принесло вам задоволення. Міс Марчелло, є речі, властиві хворим та старим людям, які навіть ви, медсестра, не зможете зрозуміти. Хочете зрозуміти? Тоді я вам скажу.
чому людина стає такою? Чому саме так поводиться? Чесно кажучи, після того випадку мені було соромно. Після того? Так, після того. Послухайте, ви знаєте, чому я тут? Чи не хотіли б ви повернутися? А ви вибачитесь? Я дам вам грошей. Ви вже намагалися? Щоразу, як вам не подобається те, що я роблю, ви змушуєте мене зазнати приниження. Щоразу. Ні. Яка вам від цього вигода? Мабуть, є речі, властиві жінкам, які ви не можете зрозуміти. Мабуть. Ви особлива жінка. І гарна. Я думаю, сподіваюся, що ви... Компліменти замість вибачення? Це дуже важка умова. Я не просив пробачення з тих пір, як був дитиною. Мій батько теж поставив тоді умову. Я прошу пробачення. Спасибі. Ви повернетеся. Коли ви мені не будете потрібні як доглядальниця... Я піду туди, де буду потрібна. Я хочу, щоб ви були зі мною чесною. Ви вважаєте мене огидним? Це залежить від вашого настрою. І коли ви бачите мене таким у кріслі, вас це не дратує? Зовсім ні. Вас дратують мої гроші? Коли ви використовуєте їх, щоб принизити інших. Я сказала, що повернуся на яхту. Навіщо ви мучите себе цими питаннями? Це ж очевидно. Мені цікаво, що ви про мене думаєте. Я ніколи так ні з ким не розмовляв до вас. І зараз не потрібно, будь ласка. Але я хочу. Ви вийдете за мене заміж? Що ви сказали? Ви вважаєте, що це неможливо? Скажіть мені відверто. Чому ви тремтите? Від хвилювання? Від страху? Ні. Це мені страшно. Не потрібно. Це шкідливо для вас. Будь ласка, дайте відповідь. Я не знаю, що сказати. Скільки я ще проживу? Недовго, правда ж? Навіть без сигар. Давайте повернемося на яхту. Цим перснем я вінчаюся з тобою. Усе, що моє, відтепер і твоє. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Твій дядько щасливий, сучий син. Так, схоже, вона зробила його щасливим. Вона і справді доволі мила. Але він навряд доживе до її 40-річчя. В нього є привід для переживань. Наші вітання. Дякуємо. Я залишу тебе, Люба. Не можу дивитися на те, як ці акули ковтають моє шампанське. Чарльзе,
Я піду з тобою. Ні-ні-ні, навіть не думай. А як же вечірка? Томасе, відвози мене. Давай. Ти тут? Я тебе не помітила. Тобі личить багатство. Ти правильно зробила, що так вчинила. Ти говориш так, ніби я скоїла злочин. Він сам хотів одружитися зі мною. Не думаю, що він про це пошкодує. Я буду чесною з ним. Сподіваюсь, це не означає, що ти не будеш чесною зі мною. Пам'ятаєш про мільйон фунтів? Пам'ятаю. Ти знаєш, що можеш мені довіряти? Потерпи до кінця медового місяця. Одруження – це лише перший крок, Марія. Все інше теж буде, якщо я зроблю його щасливим. Він вже змінився. Ти помітив? Сьогодні він жодного разу не нагрубив. Я збираюся зробити його щасливим. Добре. А як же я? Не говори дурниць. Про тебе я теж не забуду. Так? Пробачте, сер. Містер Річмонд повідомив про завтрашню риболовлю, і я замовив сніданок на 10-ту годину. Дякую, капітане. Місіс Річмонд йому скаже. Так, сер. Все добре. Не думаю, що він щось бачив. А нічого й не було? Ні. Упіймав. Що я вам казав? Монстр. З неї доведеться повозитись. Тримай міцніше, Марія. Думаю, вам потрібна допомога, сер. Так, дозвольте допомогти. Відійдіть від мене. Думаєте, я не зможу сам упоратись? Будь ласка, Чарльзе, дозволь йому допомогти. Мені не потрібна допомога. Вона надто сильна для вас. От диявол. Будь ласка, Чарльзе, відпусти її, вона не варта того. Чи як варта, дідько? Ти її відпустила? Навіщо? Навіщо ти це зробила? Щоб врятувати тебе.
Що ти про це думаєш? А ви питаєте мене як родича чи як секретаря? Ти його не схвалюєш? Документ написаний правильно. Усе зрозуміло. Ви залишаєте їй свій статок. Ти незадоволений. Я подвоїв твої гроші. Чи не так? Цього недостатньо? Ти хочеш більшого? Хочеш всього? Ні, я радий, що ви знайшли гідного спадкоємця. Тобто, окрім собачого притулку. Поклич свідків. Марія, не спали свою чудесну шкіру. Вони уже йдуть. Я вважаю, ви робите помилку. Вважаєш, вона вийшла за мене ради грошей? А ви як думаєте? Я тебе здивую. Я ніколи не думав, що вона вийшла за мене через мою зовнішність, але я їй подобаюся. І що б ти не казав, це не змінить моєї думки. Я їй подобаюсь. Доброго ранку, сер. А тепер підпишіть ось це, обидва. Засвідчіть мій підпис. Зачекали б трішки, дядьку? Я вважаю це помилкою залишати їй все. А ви з нею ледь знайомі. Вам не властива імпульсивність? Підпишіть. Тепер ти, хлопче. Добре, можете повертатися на яхту. Не смій більше сумніватися у моїх рішеннях, зрозумів? Ніколи. Відвезеш це нотаріусу, щойно ми повернемося додому. Куди вона пішла? Їй подобається купатися у морі. Мені не подобається, що вона пішла одна. Вона добре плаває. Ні, в цих водах небезпечно плавати. І йди до неї. Тобі вдалося? Ти надто дорога, щоб так ризикувати. Твій чоловік так вважає. Він прислав тебе за мною дивитися. Так. І у мене новини. Він це зробив. Переписав заповіт. Щойно? Переписав? Незважаючи на мої протести. Підписав та засвідчив. Тепер це все твоє? Неймовірно. Отож, ми перемогли. Не зовсім. Я повинен зареєструвати заповіт у нотаріуса, коли ми повернемося в Англію, а ти поки що будеш доглядати старого. Безумовно. Відрізати ліску вчора – то був гарний хід. Як не дивно, я думала тільки про нього. Боялася, що йому стане зле. До того, як він перепише заповіт. Я не це мала на увазі. Тобі і справді подобається грати роль місіс Річмонд, так, Марія? Ти ж цього хотів, чи не так? Як мило. Отримала гроші старого і може розважатися з молодим. Я казала, що буду чесною з вами обома.
Привіт, Люба. Привіт. Я тебе не потурбувала? Ні-ні, неймовірна трансляція з Мілана. Записую на плівку, що було чим зайнятися на самоті. Можеш сказати, що це? Бетховен? Так, але що? Ти знаєш, я не знаюся на цьому. Фіделіо, музика, повна життя, історія вірної жінки. Фіделіо. Знаєш, Марія, в дитинстві я мріяв стати диригентом. Мені це здавалося таким величним, але не моєму батьку. Мені довелося бродити світом і купувати. Я звик купувати все, що сподобається, і приносити додому. І мені подобаєшся ти, Чарльзе. Дуже. Сподіваюся, це правда. Так, правда. Дивовижно. Лягай спати. Завтра ми будемо вдома. Тобі потрібно відпочити. Так приємно, що ти про мене піклуєшся. Піклуюсь. Добре буде знову опинитися в Англії. Там я почуваюся вільніше, ніж в інших місцях. Так було завжди, навіть у молодості. Звісно, тоді я полюбляв прогулянки по сільських дорогах. Я хочу, щоб тобі там було добре. Фоксхерст тепер твій. Найкращі моменти мого довгого, самотнього, жадібного життя. Не хочу, щоб тобі було там так само самотньо, як мені. Насолоджуйся життям. Я вимагаю, щоб ти була щаслива. О, Чарльзе, не можна наказати людям бути щасливими. Але я щаслива. Дуже щаслива. Випий ліки, як прокинешся. Тобі достатньо подзвонити у дзвінок, і я прийду. Як скажеш, ти моя доглядальниця. Я твоя жінка. Так, Люба, так. Марія, я хотів тобі дещо сказати. За кілька останніх тижнів я отримав більше задоволення, ніж за багато років. Я тобі вдячний. Добраніч. Доброго ранку, Томасе. А ви рано прокинулися, міс? Пробачте, місіс Річмонд. Так. Я не могла заснути. Коли ми увійдемо у док? За півтори години, мабуть. Я сама приготую сніданок містеру Річмонду. Доброго ранку, мадам. Зваріть міцну каву, дуже міцну. Так. Підсмажте йому два яйця і накрийте, щоб вони не охололи. Добре, місіс Річмонд. Містер Річмонд дуже радий, що повертається до Англії. Хоче, щоб в нього був справжній англійський сніданок. Чарльзе, добрий ранок. Вже видно Англію. Я приготувала яєчню з беконом на сніданок. Що скажеш? Чарльзе? Чарльзе!
Тоні. Тоні. Привіт. Він помер. Чарльз помер. Що? Помер? Господи, як? Не знаю. Я хотіла йому сказати про сніданок. Його очі були відкриті. Ти впевнена, що він мертвий? Може, втратив свідомість? Він помер. Що ж робити? Заповідь ще не дійсний, він не зареєстрований. Ти ні пені не отримаєш. Стільки місяців очікування. Стільки грошей. Не вистачило кілька годин, навіть хвилини. Зачекай, ну. Ти комусь казала, що він помер? Ні. Упевнена? Так, я відразу ж прийшла до тебе. Отже, ще є шанс. Що ти... Давай, швидше. Ходімо. А він точно мертвий. Ти нічого не відчуваєш? Що я маю відчувати? Я покличу капітана. Ні. Слухай мене уважно. Він не мертвий. Якщо тобі потрібні гроші, то він живий. Але всі дізнаються. Ніхто не дізнається. Іди на кухню та принеси сніданок. Відвези його до себе, посидь там певний період. Ні, Тоні. Скажеш слугам, що він втомився і хоче ще поспати. Потім прийдеш до мене в каюту. Не забудь зачинити двері. Тоні. Ще не все втрачено. Усе гаразд? Так. Посміхнись. Ти виглядаєш засмученою. Що ми будемо робити? Поводься так, ніби він живий. Але як ми зможемо? Ми прибудемо у порт через 2 години. Зійдемо на берег. Весілля та поїздки його втомили, і він нікого не хоче бачити. Я зареєструю заповіт у Лондоні. А потім він помре від інфаркту у власному будинку. Але лікар все зрозуміє. Ні, я знайду лікаря, який напише свідчення, що він помер у Фоксхерсті. А як ми спустимо його з яхти? Ти відвезеш його на кріслі. Пам'ятай, двері мають бути зачинені. Ні, я не зможу. Послухай, він хотів, щоб ти унаслідувала його гроші. Ти повинна через це пройти. Іди до його каюти. Прошу тебе. Ти постійно мусиш тримати двері на замку. Де його одяг? Одяг, Марія.
Він живий, Маріє. Живий. Ти допоможеш мені спустити його з яхти? Ні, я буду зайнятий на митниці. Я сама не впораюся. Томас тобі допоможе. Він зрозуміє. Він все зрозуміє. Просто тримай себе в руках. Думай про те, як це нам важливо. Від порту до будинку недовго їхати. Коли привезеш його в кімнату, зачиниш двері. Нікого не впускай, окрім лікаря. Я пришлю його якомога швидше. Гаразд? Мені потрібно випити. Зроби так, як я сказав. Запам'ятала? Тобі краще не розмовляти на вулиці, Чарльзе. Там сирго, дощ моросить. Закрий рот шаликом. Ось так. Все добре. Все добре, Чарльзе. Я сама. Вам краще, сер? Дякую, капітане. Я не хочу, щоб він розмовляв. Все готово, мадам. Дякую. Все добре, дядьку? Я заборонила йому розмовляти, тут холодне повітря. Так, звісно. Посадіть його в машину.
Дай мені цигарку, будь ласка. Джона, у тебе є сірники? Містер Річмонд хоче курити, а свою запальничку я залишив у іншому пальто. Так, сер. Ось, дядьку. Тільки одну. Пам'ятаєте, що сказав лікар? Дякую, Джоне. Сер. Привіт, Бейнсе. Ти знаєш місіс Річмонд? Звісно, ласкаво просимо додому. Боюся, містер Річмонд захворів. Я розпалив камін у його кімнаті, мадам. Дякую. Дозвольте мені. А він заснув. Обережніше. Джоне, відвези мене у Лондон. Так, сер. А раптом що, я буду у конторі? Поставте біля каміна. Дякую, Бейнсе. Приготувати їжу, мадам? Пізніше. Мабуть, вже як містер Річмонд прокинеться. Не турбуйте нас, поки я не зателефоную. Гаразд, мадам. Містера Ентоні Річмонда, будь ласка. А коли він буде? Скажіть, що телефонувала дружина Чарльза Річмонда. Це терміново. Можна завести візок з обідом? Містер Річмонд спить. Я подзвоню, якщо щось буде потрібно. Гаразд, мадам.
Доброго ранку, мадам. То що ви хочете? Я приготував сніданок. Я не голодна. Може, містер Річмон чогось хоче? Він погано почувається. Дозвольте мені викликати лікаря, мадам. Я вже викликала лікаря. Чекаю його з хвилини на хвилину. Приведіть його сюди, як тільки він приїде. Нічого серйозного. Я впевнена, йому просто потрібен відпочинок. Водій чекає внизу. Щось йому наказати? Не зараз. Дякую, Бейнсе. Містера Річмонда. Тоді знайдіть його. Я хочу поговорити з містером Річмондом. Місіс Річмонд, мене звати Ломар. Я прийшов до вашого чоловіка. Слава Богу, заходьте, я чекала на вас. Чому ви не закрили його очі? Я не змогла. Не змогла до нього доторкнутися. Ви прибули до Англії вчора? Так. Коли ваш чоловік помер? На яхті, перед тим, як ми прибули. На вашу думку, що стало причиною смерті? Серце. Він був хворий. Він міг померти у будь-який момент. Хто його сюди привіз? Один зі слуг. І він нічого не помітив? Ні. Він думав, що той спить. Але якщо ви знали, що він мертвий, чому привезли його сюди? Чому не повідомили поліцію у порту? Але чому ви мене про це запитуєте? Докторе Ломар, ви... Доктор Ломар? Боюся, виникло непорозуміння. Мене викликав Бейнс. Я не лікар, я офіцер поліції. Ой. Доброго ранку, Бейнсе. Доброго ранку, сер. Місіс Річмонд чекає на вас. Спершу я хочу вам задати кілька питань. Звісно, сер. Коли ви піднімали містера Річмонда нагору, він був живий? Так, сер. Він спав. Спав? А ви не могли помилитися? Може, він був мертвий? Ні, сер. Ви в цьому впевнені? Звісно, сер. Чому? Я чув його дихання. Справді чули? У мене немає проблем зі слухом чи відчуттям. І ніхто не заходив у кімнату з містером Річмондом, окрім його жінки? Лише я, сер. Я привіз обід на візку і забрав його назад. На двох? Так, сер. Вони обоє поїли. Ясно. А коли ви почали турбуватися? Коли я прийшов вчора вранці, місіс Річмонд не дозволила мені увійти та сервірувати сніданок. Я побачив містера Річмонда у кріслі... Та відчув, що щось не так. Не так? Що він помер. Тому подзвонив вам. Дозвольте, сер. Дякую. Заходьте. Ви все ще стверджуєте, що ваш чоловік помер на яхті, місіс Річмонд? Так. Що ви зробили, як зайшли в його каюту і побачили, що він помер? Я подзвонила у дзвінок. Справді? Ніхто не прийшов? Ні. Не знаю, чому. Напевне, дзвінок не працював. Чому ви не пішли до капітана? Я не пішла, тому що... була дуже стурбована. Зрозуміло. Які у вас були стосунки з містером Річмондом? Тобто з ним було легко знайти спільну мову? Це прийшло з часом. Одруження його пом'якшило? Схоже на те. Але він лишився важкою людиною. Не для мене.
Він був щасливий. Щаслива людина з жагою до життя. Це схоже на нього? В нього була жага до життя. Він знав про свій стан. Перед тим, як одружитися, ви були його доглядальницею, правда? Так. А після весілля ви продовжили за ним доглядати? Звичайно. Тобто усі ліки, чи то снодійне, чи заспокійливе, чи щось інше, давали йому ви і ніхто більше? Так, ніхто. Він не міг нічого прийняти без вашого відома? Ні. І з моменту вашого прибуття з ним перебували лише ви? Так. Які ліки ви йому давали? Ніякі, кажу вам. Він був мертвий. Він помер у морі. За вашими словами. Але якщо, припустимо, він помер тут, ви єдина особа, що була з ним. Це неправда. Він помер на яхті від серцевого нападу. Коли б ваш чоловік не помер, сталося це не від серцевого нападу. Він помер від отруєння барбітуратами. Це брехня. Це неможливо. Але це неможливо. Вона не могла цього зробити. А ви висунули їй звинувачення? Ще ні. Які у вас були стосунки з місіс Річмонд? Нормальні. Я досі не можу повірити. Але ви не схвалювали цього весілля? Якщо чесно, то не одразу. Я боявся, що вона виходить за нього заради грошей. Ясно. А після весілля були якісь ознаки, що вона хоче його позбутися? А вже ж ні. Окрім того, здавалося, вона справді його кохає. Вона хотіла б вас побачити, не заперечуєте? Звичайно, що ні. Я хочу допомогти їй, чим зможу. Місіс Річмонд, можете повторити те, що казала нам про смерть свого чоловіка? Тоні, вони мені не вірять. Скажи їм, що він був мертвий на яхті. Це правда? Я вже казав. Будьте ласкаві, повторіть. Мій дядько був живий, коли ми приїхали додому. Це неправда. Я не бачився з місіс Річмонд з часу нашого прибуття і хотів би поговорити хвилину наодинці. Гаразд. У будь-якому разі, на даний момент я не маю запитань до місіс Річмонд. Ти не розумієш. Чарльза вбили. Ти сказав, що Чарльз був живий, коли ми приїхали. Тепер вони подумають. Ми ж домовились, я ж не міг знати, що ти сказала Ломору. Я не міг змінити свої показання за хвилину. І чому ти взагалі впустила його до кімнати? Я думала, це лікар, якого ти прислав. Чому ти не зателефонував? Я божеволіла від очікування. Що мені тепер їм сказати? Як тепер пояснити, чому ми забрали його з яхти? Потрібно сказати їм правду. Що ти маєш на увазі? Скажи, як ми змусили усіх думати, що він ще живий. Що ти не викликала лікаря, тому що чекала, поки я зареєструю заповіт. У будь-якому разі не кажи їм нічого, доки я не поговорю з адвокатами. Але вони сказали, що Чарльза отруїли. Вони думають, це була я. Та це ж нонсенс. У тебе не було причин його вбивати. Хто його вбив, Тоні? Хто міг це скоїти? Хто його вбив? Вони розберуться. Просто скажи їм правду. Тобі нічого боятись. І пам'ятай. Я поряд. Я знайду адвоката для місіс Річмонд. Звичайно. Місіс Річмонд, попрошу вас не залишати будинок. Що? Вона заарештована? Ні, але для неї буде краще залишатися тут. Гаразд. Я пришлю адвоката сюди. Томасе? Так, сер. Можна вас на два слова? Я прочитав вашу заяву, що видали сержанту Петерсу. Ви впевнені в тому, що містер Річмонд був живий, коли ви сходили з яхти? Так, сер, цілком. Він з вами розмовляв? Ні, сер, йому було недобре. Ви не шкодуєте, що він помер? Ви з братом ненавиділи старого? Чи не так? А він був важкою людиною. Це я зрозумів. Вам більше нічого додати до ваших слів?
Ні, сер. Дякую. Які, на вашу думку, були стосунки містера та місіс Річмонд до весілля? Вона його ненавиділа. Ненавиділа? Сильна заява. І як же вона виражала свою ненависть? Вона ображала його перед нами, кричала на нього. На очах у екіпажу? Кілька разів. Потім вона зійшла на берег, текла від нього. Вона повернулась. Це не схоже на ненависть? Містер Річмонд повернув її, підкупив, даю вам слово. Підкупив, щоб вона вийшла за нього? Можливо. А потім вони одружились. Вона вдавала, що закохана, та я знав, що вона грає. Чому ви так вважаєте? Тому що я бачив їх разом з Ентоні Річмондом. І що вони робили? Вона його обіймала. Тобто вони обіймались? Як на мене, він просто був ввічливим. Вона безсумнівно мала до нього почуття. Ясно. Ясно. Куди він дзвонить? У кімнату стюардів. Але там нікого немає. Вам щось потрібно? Ні, ні. Ви були одним з тих, хто підписав заповіт містера Річмонда. Саме так. Як на це відреагував Ентоні? Він не був згідний з рішенням дядька. Вважав, що їй не можна довіряти. Дякую. Не хотів би я бути її адвокатом. Ви сказали, що відвезли тіло вашого чоловіка на берег, вдавши, що він був живий. Навіщо ви це зробили? Мій чоловік написав заповіт на майорці, залишивши усі гроші мені. Я знала, його треба зареєструвати, щоб заповіт набрав силу. І я хотіла вдати, що він живий до того часу. Знаю, це звучить жахливо, егоїстично, та я це зробила. Я кажу правду. Я привезла його у будинок. Усі кажуть, що він був живий, коли ви приїхали. Слуги, водії. Вони повинні були так думати. Ви не розумієте. Можливо, але поліція так не думає. Я не брешу. Навіщо мені вигадувати таку історію? Можливо, саме для цього. Якщо ваш чоловік помер на яхті, його могли вбити багато людей. У будинку лише ви. Хіба ви не мій адвокат? Ви мені не вірите? Щоб вам допомогти, я маю дивитися на це під іншим кутом. Щодо заповіту. Ви сказали про нього поліції? Ні, я не сказала про заповіт. Ще ні. На вашому місці я б не казав. Чому ні? За англійськими законами заповіт не потрібно реєструвати. Що? Потрібно мати лише двох людей, що його засвідчать, що й було зроблено на майорці. Він був чинним з того часу. Це неможливо. Не можу повірити. Ні, не може бути. Мусить бути якесь пояснення. Я неправильно зрозуміла. Але він сказав мені, що їде в Лондон, щоб зареєструвати. Це він. Місіс Річмонд у кабінеті із адвокатами. Добрий вечір. Добрий. Ти брехав мені про заповіт. Чому? Заповіт? Який заповіт? Це мої адвокати. Вони тут, щоб допомогти. Скажи їм правду. Я скажу їм усе, що ти хочеш, коли зрозумій, про що йдеться. Що ти хочеш від мене почути? Що я хочу?
Ми разом спланували це із самого початку, скажи їм. Спланували? Що спланували? Більше не треба вдавати. Скажи їм, як ти мене обрав, як ти звів мене із Чарльзом. Я був проти цього шлюбу із самого початку. Так. Так, це входило у наш план. Про який план йдеться, місіс Річмонд? Щоб отримати його гроші. Розумієте, він хотів одружити мене з Чарльзом, щоб той склав заповіт на мою користь. І для чого це йому? Я мала віддати йому 1,000,000 фунтів, коли отримала б гроші. Пам'ятаєш, Тоні? Це абсурд. Я був проти цього заповіту. Брехун. Це правда, кажу вам. Тому ви вбили свого чоловіка? Ні, я не вбивала. Він помер на човні. Він змусив мене зійти на берег, вдавати, що Чарльз живий. Я не хотіла, він мене змусив. Навіщо це йому? Щоб зареєструвати заповіт. Його не потрібно реєструвати. Я не знала, не знала! Ти знаєш, що він помер на яхті? Чому ти їм не кажеш? Усім відомо, що він був живий, коли ми приїхали додому. Я сам запалив йому сигару в машині. Ти... Ти це зробив? Ти його вбив? Я знаю правду. Я хочу сказати правду. Це зробив він. Він убив Чарльза. Це він. Він. Місіс Річмонд, у мене в руках ордер на ваш арешт за вбивство вашого чоловіка Чарльза Річмонда. Мій обов'язок попередити вас, що все, що ви скажете, може бути використано в суді. Сказати, що я хотів одружити її з дядьком – це абсурд. Я наполегливо відмовляв його від цього. Гаразд. Минулого разу ви сказали мені, що ваші стосунки з місіс Річмонд були нормальні. Це не зовсім правда, чи не так? Насправді ви їй подобалися. Чому ви мені цього не сказали? Я не хотів, щоб про це знали. Вона і так добряче втрапила. Наскільки я розумію, ви не відповідали взаємністю. Чому? Вона дуже приваблива жінка. Це правда. Але я працював на свого дядька, вона була його дружиною. Зрозуміло. Дякую, містер Річмонд. Вона хотіла б із вами зустрітися. Не знаю, чи ви погодитесь за таких обставин. Гаразд. Я не проти. Я домовлюся про зустріч. Маєте 10 хвилин. Що ж, я прийшов. А знаєш, мені тебе шкода. Ти просто ідеально вписувалася у роль. Ти спланував це із самого початку. З першої нашої зустрічі. Насправді, ще раніше. Ти просто була мені потрібна. Річмонд любив використовувати людей. І я використав його. І тебе. Це ти зробив. Ти так хотів отримати гроші. Ти вбив його заради них. Ти не уявляєш, як це було приємно? Дурень. Не потрібно було цього робити. Ти не бачив, що я відчувала до тебе. Я тобі вірила. Це все колись стало б твоїм. Думаєш, я б довіряв тобі? Довіряти жінці? Я бачив, як ти виляла хвостом перед ним так само, як моя матір. Наче остання хвойда. Я вірила тобі. Так, тому що це була найвигідніша пропозиція у світі. Ти і справді думала, що все буде так просто? Мені не потрібні ці гроші. Тепер я це знаю.
можеш їх забрати. Бери їх. Бери їх усі. Ти заслужив. Я все одно їх отримаю. Не розумієш? Коли тебе засудять, гроші старого перейдуть наступному спадкоємцю. Мені. Он як. Ти безумець. Я зрозуміла. Ти безумець. Ні, Марія. Потрібен ясний розум, щоб скласти такий чудовий план. Він ідеальний. Ти хочеш моєї смерті, щоб я померла. Ти убивця. Скільки життів ти хочеш зруйнувати? В тебе нічого не вийде ніколи. Вони мені повірять. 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 Повірять! Повірять! Я подбаю про неї. Не чіпай мене. Забирайся. Він бажає мені смерті. Хоче, щоб я померла. Я маю ще декілька слів, пані та панове присяжні. На мою думку, все залежить від того, чи повірите ви у казкову історію підсудної про те, як вона знайшла чоловіка мертвим на яхті, і що вона відвезла його тіло додому, тому що вважала необхідною реєстрацію його заповіту. Чи це правда? Чи вона усе це вигадала для власної вигоди? Від багатьох свідків ми почули про те, що містер Річмонд був живий на момент повернення додому. З того часу до моменту, коли детектив Ломар знайшов його мертвим у кріслі, місіс Річмонд була наодинці з чоловіком. Якщо ви повірите у той факт, що містер Річмонд був живий у момент повернення додому, то можете прийти до висновку, що вбивцею є підсудна. На жаль, медичні докази вам не допоможуть. Пройшло надто багато часу, щоб встановити точну дату смерті. Тим не менше, можна вважати, що він помер у день прибуття до Фоксхерст. Ростен показав, що вечеря, яку містер і місіс Річмонд, мабуть, з'їли разом, не була з'їдена покійним. Тому ви повинні вирішити, чиїм свідченням ви більше повірите. Для оголошення вердикту прошу спиратися на ті свідчення, що ви чули у суді. Тепер прошу вас виконати свій священний обов'язок. Ви чули новини, сер? Боюся, це саме те, чого ми очікували. Так, Бейнсе.
Бэйнсе! Бэйнсе! Що тут в біса коїться? Що ти тут робиш? Він мені допомагає, містере Річмонд. Допомагає? Справу закрито. З'явилися нові докази. Справді? Які докази? Після оголошення вироку Томас прийшов до мене. Він підтвердив версію місіс Річмонд про те, що ваш дядько помер на яхті. Що за абсурд? Він уже давав свідчення? Я збрехав, сер. Він був мертвий. Я побачив місіс Річмонд на палубі, після чого зайшов у його кабіну, щоб підняти штори. І побачив, що він мертвий. Я думав, це вона його вбила. Він бреше. Намагається її врятувати. І ми знаємо, чому чи не так. І чому ж, містер Річмонд? Ці хлопці засліплені нею. Томас у неї закоханий та готовий брехати. Він брехав. До цього моменту. Ви хочете сказати, що коли ми привезли старого додому, він був уже мертвий? Вам краще знати, адже ви запалили йому сигарету. Я? Ні, я запалив. Треба сказати, що... Ви збрехали, чи не так, містер Річмонд? Це так? Суд прийняв мої свідчення. Прийняв, але у нас з'явився... Новий свідок. Томас? Цей клятвопорушник? Не Томас, ваш дядько. Томас ховав цю плівку з відомої вам причини. Я думав, він говорив про неї, мав на увазі місіс Річмонд. Але коли я почув усю цю брехню у суді... Дзвінок не працює. Дріт перерізаний. Ти думаєш, що перемога на твоєму боці? Думаєш, я нікому не скажу? Я це запишу. Запишу. Господи Боже, відчуваю, як вона діє. Отрута. Мене отруїли. Я все записав. Мене отруїли. Плівка нам не потрібна, містер Річмонд. Це брехня. Що брехня? Те, що ви прийшли в каюту дядька після того, як його жінка вийшла, що ви отруїли його ліки, що ви обрізали дзвінок, щоб він не зміг викликати допомогу. Коли Томас прийшов вранці в його каюту, він помітив, що дядько мертвий і стискає кнопку мікрофона. Томас запідозрив місіс Річмонд. Він прослухав плівку і забрав її, думаючи, що звинувачує свою жінку. Так і було. Це її рук справа. Це могло бути так, допоки я не побачив вашу реакцію. Тепер ми все знаємо. Чи не так? Дякую, Томасе.